Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Хочуть підвищення тарифу за проїзд, але відмовляються перевозити людей пільгової категорії. 14-річний Кирило Ткаченко послизнувся та вдарився головою об паркан. Одразу після цього вирушив на зупинку. Проте на прохання про пільговий проїзд водій маршрутки відмовив. Не допомогли ні посвідчення багатодітної сім'ї, ні хворий вигляд хлопця. Того дня, 18 березня, хлопець таки дістався додому на трамваї. Приїхавши, ледь стояв на ногах, розповідає мати Валентина Ткаченко. Жінка одразу викликала швидку допомогу. Сина госпіталізували. Голова болить. Трудно вставати. Маршрутчик, я зайшов в маршрутку, він мені вигнав, сказав, що цим я тут не нужен, льготні місця зайняті, не пачкай мені маршрутку. Проте законом України про охорону дитинства передбачений безоплатний проїзд усіма видами міського транспорту для дітей з багатодітних родин. Крім того, перевізник не має права встановлювати обмеження при визначенні місць для пільговиків. Пані Валентина розповідає, ситуації з відмовою в проїзді були і раніше. Але дивується, дитина ледь стояла на ногах та стікала кров'ю. Чому водій не надав першої допомоги? Було вже видно, що у дитини біжить кров. Во-первых, не захотіли везти по льготі. Тому що льготне місце вітря теж зайнято, да нету кількості льготних місць, їх не обмежено, ну, не може бути такої. А во-вторых, що типу, ти не спачкаєш всю маршрутку. Тобто вопрос вже не в тому, що він не повез дитину, вопрос в тому, чому він не оказав першу допомогу. Елементарно, аптечка є, оказати першу допомогу і визвати дитину скорую. Поставити ці питання водію поки що неможливо, адже хлопець не запам'ятав навіть номер маршруту. Втім, начальник управління транспортного комплексу зв'язку і телекомунікацій міськради Олег Манушевич підтвердив, водій не мав права відмовляти Кирилові. Ще вчора у міськраді посадовець провів інструктаж з перевізниками. Наразі встановлюють, хто саме того дня був за кермом. На сьогоднішній день перевозчики, які на цих маршрутах повинні їздити, ми підняли договори, сообщили руководству, щоб всі прибули. Завтра прибудуть директора цих підприємств. Зараз ми звернулися і звертаємося до свідчителів цього происшествия, щоб нам надали хоч якусь інформацію. Завтра, як буде інформація, ми приймемо рішення, вплоть до того, що либо буде уволен, буде заведено, ну, тобто інструктаж буде проведений. Наразі Кирило знаходиться в дитячій обласній лікарні. У нього черепно-мозкова травма і струс мозку. Лікарі запевняють, небезпеки для життя пацієнта немає, проте можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Дана травма в будущем, через 1,5-2 роки, якщо її неадекватно лічити, може привести к различним состояниям в виде вегетативної дистонії, частої головної болі, остеоневротичного синдрому. Ну, саме тяжеле осложнення, яке може бути, це судорожний синдром, посттравматичний. У лікарні Кирило пробуде ще кілька днів, та потім на хлопця чекає ще 2 місяці реабілітації. Світлана Клюсова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Одне небо, один світ. В кризовому медіа-центрі міста Миколаєва відбувся брифінг щодо майстер-класу з виготовлення літунів. Це перший етап підготовки до міжнародного фестивалю повітряних зміїв, що відбудеться в селі Трихати з 19 по 21 травня цього року. Літаючи в небі крокодили, восьминоги та жаби – це не вигадка. Це фестиваль повітряних зміїв, який у минулому році просто небо зібрав близько 3 тисяч людей. Рік тому до фестивалю долучились не тільки миколаївці. Найяскравіших повітряних зміїв у небо над Трихатами запустили учасники 8 країн Азії та Європи. Секрет успіху іноземних гостей – в професійності. Тож організатори хочуть, щоб цього року гідно і незвично виглядали і витвори наших учасників. Тому взялися до навчання. Ми хочемо навчити цьому молодь, показати, які вони бувають, які різновиди, які види, в чому особливості їх запусків. Тож підготовку до фестивалю організатори вирішили почати саме з майстер-класу. На нього запрошують студентів училищ, коледжів та університетів. Серед тих, хто навчатиме молодь робити повітряних зміїв, керівник гуртка науково-технічної творчості Анатолій Пахомов. Каже, на його заняттях створюватимуть яскравих літунів на будь-який смак. Їх багато різних класів. Перший – це плоскі, там, незалежно від форми, коробчаті, міні-змії. М'які змії і ще багато різних, хто що придумає. В принципі, літає все, його треба до ума доводити тільки.
Безкоштовний майстер-клас для учасників фестивалю відбудеться 24 березня з 11 до 16 години в аудиторіях Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Це була вся інформація на цей час, а ми з вами зустрінемось вже о 8:30. Залишайтесь з нами.